На подвір'ї цієї невеличкої міської лікарні готують дрова для роботи котла. Це в нас є котли, які забезпечують нашу лікарню теплом. Вони працюють на альтернативних джерелах палива. Ми паленими палетами, палимо дровами. І завдяки тим котлам наша лікарня отримує тепло. Дана котельня обігріває повністю нашу лікарню, всі приміщення, допоміжні, основні, палати. Якщо у лікарні вимкнуть світло, до котельні та інших корпусів медзакладу під'єднають генератор. У закладі його придбали ще за часів ковідної пандемії. Коли були обстріли, він дуже от спас. Коротше, в районі повністю не було світла, лікарня знаходилася в штатному режимі, працював рентген. Ну, всі, як говорять, всі лікарі, кочегарка працювала, всі ці критичні системи в нас працювали. У лікарні більше сотні ліжкомість, 6 відділень, є й операційна. Прилади, які працюють на електроенергії, такі як ШВЛ, апарати, дозатори, які постійно з певною швидкістю вводять ліки, вони мають акумулятор. Відповідно, ми тримаємо ці прилади весь час на повній зарядці максимальній. В них є запас батареї до 3 годин. Та під час можливого блекауту у цій лікарні не зможуть прийняти усіх пацієнтів. Я думаю, що ми не зможемо прийняти якихось таких важкохорих, тому треба було б, напевно, їхати в опорні лікарні, де є більш потужне електропостачання. Від цього медзакладу до найближчої опорної лікарні області майже 10 кілометрів. А ось і опорна лікарня. Тут всі не гають ні хвилини, готуються. Щодня завозять продукти. Овочі, крупи та питну воду для пацієнтів уже підготували. Питєва вода. Тут знаходиться в одному контейнері 500 куба. Ну, для наших хворих вистачає на тиждень-півтора тижня. Цю лікарню місцеві ще називають пунктом незламності, бо ж тут є власний інтернет-зв'язок та індивідуальне опалення. Наша котельня дає і тепло, і гарячу воду. Ну, і вистачає на наші всі корпуса, де лежать хворі. А ще своє світло. У нас є 3 генератори. Основний генератор той, він є в даний момент підключена до нас котельня, столова, головний корпус і інфекційний корпус від цього генератора. В цьому медзакладі одночасно можуть прийняти 350 пацієнтів. У разі потреби розгорнуть ще додатково 150 місць. Лікарі кажуть, готові допомогти усім, хто потребуватиме медичної допомоги в непрості часи. Це є допомога загальнохірургічна повністю, весь спектр травми, це є загальнохірургічні захворювання, це, знову ж таки, переохолодження, відмороження, відповідно, і весь спектр допомоги, який буде пов'язаний з тим захворюванням. Крім того, на території лікарні працює інсультний центр. У лікарні працюватимуть 5 операційних. Ліків медики запевняють, вистачить. Ми створили запас медикаментів фактично до 2 місяців, основних груп препаратів до 2 місяців. Тобто антибіотики, знеболюючі, протизапальні, антикоагулянти, спазмолітики, перев'язувальний матеріал є в достатній кількості. Всього в регіоні 9 опорних медзакладів. Кожен розташований так, що швидка могла довести хворого чим швидше до лікарні. Система має працювати таким чином, що уся невідкладна допомога, ургентна, тобто ці стани, які загрожують життю, така допомога повинна надаватися. Відповідно, якщо пацієнту є з невідкладною патологією, з ургентною патологією, він має поступити в лікарню, має бути обстежений, має бути прооперований. Також жителі регіону по медичну допомогу можуть звернутися до лікарень Європи. Клініки Євросоюзу допомагають лікувати українців ще від початку повномасштабної війни. Зі Львівщини Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.